майбутнє України. Тож саме вони були головними дієвими особами на святі, що організували до 30-річчя незалежності України у Центральному парку культури і відпочинку «Сміли». 24 серпня у верхній частині парку для дітей працювали кілька локацій. В цьому році наша країна відзначає вже 30-ту річницю своєї незалежності. Парк, як завжди, традиційно не стоїть осторонь. Ми організували такий прекрасний захід сьогодні для діток, тому що діти – це наше майбутнє, і саме для них в першу чергу ми повинні працювати. Сьогодні це і дитячий концерт нашої школи мистецтв, БДЮТ, всі творчі колективи дитячі приймають участь у концерті. У нас сьогодні буде і конкурс на кращий дитячий малюнок, і буде задіяна студія дитячої юнацької творчості, можна переглянути виставки їх художніх робіт. Можна переглянути виставки творчих робіт діток. Буде прекрасна ігрова програма, де буде і театралізований бій фарбами, і будуть ляльки-велетні, і буде прекрасне таке феєричне завершення. Це жовто-блакитні фарби, які дітки підкинуть в небо. Ну і, звісно, ми всі вітаємо вас з цим прекрасним святом. Будь ласка, любіть свою країну і своє місто. Учасниками урочистого концерту були переважно учні дитячої школи мистецтв. Вони виступали як сольно, так і колективами. Я люблю мою Україну, Україну, саме
Доки тривав концерт, юні художники, котрі навчаються в студії образотворчого мистецтва «Перлина» міського будинку дитячої та юнацької творчості, творили на асфальті. Ну, ви знаєте, не перший рік ми малюємо, не перший рік святкуємо. Так що вже тут досвід. Буде у нас сонечко, будуть у нас червоні маки, віночок із маків. Це теж символ і Майдану, і Незалежності. От. Будуть у нас метелики, які теж, ми завжди ними милуємося. І нам хочеться, щоб на нашому малюнку теж було таке, чим будуть всі, хто прийшли святкувати, милуватися. Дітки у мене дуже хороші, вони такі талановиті всі. Бачите, як гарно малюють. Чи тільки-тільки почали, вони вже метеликів так розмалювали, таких гарних. Всі молодці. От. І образ україночки, ось буде віночко, ось маки вже народжуються в її віночку. А ми об'єднали ці всі ознаки в один малюночок і сподіваємось, що у нас вийде непогано. У результаті спільної роботи вийшла справжня довершена картина. Свої роботи цього дня презентували на загал також вихованці інших гуртків міського будинку дитячої та юнацької творчості. Приміром, гуртківці моделювання іграшок-сувенірів представили ляльки-мотанки, шиті іграшки, іграшки-сувеніри та іграшки-обереги, ляльку-тільду, пап'є-маше та роботи, виконані за допомогою поєднання різних технік. На всеукраїнському конкурсі «Знай, люби свій край» дитина зайняла перше місце. Оця робота. Оце дитина 9 років. Працювала, є діти, які 13 років працювали. У мене діти ходять різного віку, діти від 7 до 13 років. Свої роботи представили і вихованці художнього колективу «Природа і фантазія». Ми працюємо з дітьми, з групами «Природа і фантазія», гурток вже декілька років триває в будинку школяра. Дуже дітям подобається, тому що вивчають рідний край Смілянщини, і Черкащини, і України. Семирічна Дар'я Єрмолаєва, котра лише рік відвідує гурток квілінгу «Веселі смужки», представила на виставці до 30-річчя Незалежності України найкращі свої роботи. Мені це дуже подобається. Це моє задоволення. В мене їх дуже багато. Це одна з кращих твоїх робіт, так? Що ти мені зобразила? Я зобразила веселих ручок, зобразила герб, три зуба, веселих смайликів на пальчиках. Ти ще й на конкурс роботи виставляла? Ну, яка робота на конкурсі була? Ця? І все. Хоча на якому конкурсі ця робота була? Про лісок. Про лісок. А ця ніде не була. Ця на мене просто вдома висіла. Ми її взяли сюди. Дебют, так? А в тебе багато картин. Ти їх в своїй кімнаті розвішуєш, ти їх даруєш друзям рідним. Дарую в своїй кімнаті іноді розвішую. Ну і все. Мали змогу сміляни помилуватися і виробами, що виготовили вихованці гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, бісероплетіння та початкового технічного моделювання з елементами художнього конструювання та технікою оригамі. Окремо були представлені роботи і художнього відділу Смілянської дитячої музичної школи номер 2. На нашій виставці до 30-річчя Незалежності України представлені деякі роботи наших вихованців дитячої музичної школи номер 2. Це екзаменаційні роботи наших випускників. Деякі, не всі. Я взяла роботи, їх значно більше, але, звичайно, краще. Також я взяла і представила деякі свої власні роботи, які я виконала влітку, користуючись нагодою, що відпустка є, час. Ну, над роботами дітки наші працювали з великим натхненням, зосереджено, з любов'ю. І я думаю, що це все відчувається у даних роботах. Тому я дуже рада і щаслива, що доля дарує мені таких чудових дітей. А також, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх українців, жителів міста Сміли з 30-річчям нашої незалежності. Будьте всі здорові, миру, добра, злагоди і процвітання. У парку цього дня працювало чимало атракціонів. Бажаючі могли зробити аквагрим. Цікавою та запальною була і ігрова програма для хлопчиків та дівчат. Родзинкою дитячого свята стали ляльки-велетні, поруч з якими могли сфотографуватися усі охочі. Thank you.
Сьогодні наша рідна країна святкує 30-ту річницю від дня її незалежності. Це велике свято, сьогодні святкує кожне місто, кожне село і, звичайно, наше рідне місто долучилося до святкувань. Всі працівники культури, а це майже 200 чоловік, творчі працівники, обслуговуючий персонал, усі, звичайно, готувалися. Хоча це і літня пора, зазвичай це пора відпусток, але працівники культури, у них гаряча пора, тому що всі ми готувалися до цього свята. І свято розпочало ще 20, святкування свята розпочало ще 20-го числа. Це і виставки різноманітні, і фотозони в наших бібліотеках. Це і екскурсійний маршрут, який курсував вчора і сьогодні. Це і фотозони, це і концерти, і виставки. І, ну, звичайно, найбільше заходів заплановано на сьогодні, на 24 число, самого ранку. Вже ми чули вітання від міського голови, від наших депутатів, від відомих людей нашого міста, музичні вітання із рупорів на зупинці нашого автобуса. Сьогодні зранку ми вже підготували фотозони, одна з них розташована в міському парку культури, одна на центральній площі міста. Вже облаштована сцена, її ще встановили 19 числа, вчора вже встановили звук і світло. Сьогодні о 17 годині у нас розпочинають працювати дошка привітань, яку готує централізована бібліотечна система. Спортсмени наші долучаються, які будуть виступати перед міським будинком культури. І така новинка в цьому році на День Незалежності міський краєзнавчий музей підготував таку супервиставку «Музейний острів», ми її назвали. І буде прямо в центрі міста розташована така величезна виставка наших майстрів. І не просто виставка, вони будуть проводити майстер-класи. І о 18-й концерті вже на центральній сцені міста розпочнуться концерти. Концерти за участю як місцевих наших виконавців, колективів, так і запрошених гостей. Сміляни, щиро вітаємо усіх вас із великим святом, 30-річчям незалежності нашої країни. Бажаю вам усім гарного настрою, усім міцного здоров'я, добробуту, миру. Нехай сонечко ясне світить нам усім і буде мирне небо над нашою головою.